Краса врятує Україну. На головній площі міста чепурили дівчат, жертвуючи гроші на армію. Благодійну акцію «Просто небо» влаштували професійні візажисти, пропонуючи усім бажаючим скористатись послугами макіяжу. Всі бажаючі жінки та дівчата можуть прийти, отримати дуже класний макіяж за їхнім бажанням, будь-що, в будь-якому стилі, от, а взамін внести благодійний внесок для підтримки власне наших солдатів. Дуже фантастична і сама ідея, і сама ініціатива, тому що, як правильно було сказано, кожен допомагає, як може, однак на мене нічого не надихає так чоловіка і чоловіків загалом, як прекрасна жінка. До візажистів підходили десятки львів'янок різного віку. Заряджались хорошим настроєм на весь день. Ну, макіяж мені сподобався, досить такий, ну, легкий і такий, і одночасно яскравий, і такий літній. Все-таки останні дні літа. Плату за макіяж дівчата кидали в скриньку, яку пізніше передадуть українським військовим.